Ви слухаєте Українське радіо, в студії працюю я, Ірина Славінська, і поговоримо про те, хто такі колаборанти, як можна знайти можливість справедливого покарання для тих, хто на нього заслуговує, і водночас, як уникнути полювання на відьом та засудження тих, хто не могли виїхати з тимчасово окупованих територій і мусили обирати для себе ті чи інші стратегії виживання. З нами на зв'язку Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. І, напевно, можна сказати, але ті, хто слухають Українське радіо, знають, що ми вже в ефірах не раз і не двічі говорили про тему колабораціонізму в наших ефірах, і захотілося саме до цієї теми повернутися після того, як я прочитала колонку Валерії Коломієць, в якій було озвучено декілька таких проблемних аспектів тих видів покарань, які існують, які можуть бути подекуди, можливо, навіть занадто суворими. Але перш ніж ми почнемо занурюватися в деталі, напевно, Валерію Коломієць попрошу відповісти на таке запитання для тих, хто не дуже розуміє, хто такі колаборанти, що таке колабораціонізм, якби ми простою мовою це пояснювали. Вітаю, Ірина, вітаю, студія. Отже, що таке колаборант? Насправді це доволі просто визначено в діючому кримінальному кодексі. Це людина, яка погодилася обіймати ті чи інші посади в окупаційних органах влади. Це людина, яка передала окупантам армії окупантській певні матеріальні цінності, допомагала їм влаштовувати, до прикладу, референдуми, вибори, а будь-яким іншим чином, власне, сприяла, глорифікуючи, підтримуючи, закликаючи підтримати інших людей, окупантів, російську армію. І в тому числі люди, які здійснювали в українських школах на тимчасово окупованих територіях навчальний процес у відповідності до стандартів Російської Федерації і так само здійснювали там пропаганду. Оскільки, як ми знаємо, саме наші діти – це наше майбутнє, і тому дуже важливо, що саме їм вкладають в голови. Як взагалі правоохоронні органи виявляють колаборантів? Можливо, є якась типова процедура? Знаєте, типова процедура, напевно, не буде дуже етично мені озвучувати чи говорити, тому що я не працюю в органах правопорядку. Але насправді, як колишній адвокат в кримінальному процесі, можу розповісти, як воно мало би, і, в принципі, напевно, так і виглядає. Виявляється це доволі просто. Коли ми деокуповуємо ту чи іншу територію, туди, як ви знаєте, заходять наші правоохоронці для проведення стабілізаційних заходів. Тому що очевидно, що в місці, яке щойно деокуповане, в тому числі можуть знаходитися вороги, можуть знаходитися російські військові, російські солдати і таке інше. Отже, відповідно, після цього проводиться спілкування з нашими громадянами для того, щоб з'ясувати, що відбувалося, які, можливо, воєнні злочини, інші злочини було вчинено. Серед іншого, люди, які жили чи зараз живуть на тимчасово окупованих територіях, вони ж все прекрасно бачать. До прикладу, я знаю, як от в Херсонській області відбувалося. В них навіть на сьогоднішній момент є і діють телеграм-канали, де люди збирають інформацію про те, що от, наприклад, така-то людина обіймала таку-то посаду, прийшла одразу, погодилася співпрацювати з окупаційною владою і від імені цієї окупаційної влади, наприклад, зайняла якусь позицію і здійснювала певні ті чи інші повноваження. І тому подібні дії. Тобто правоохоронці, насправді, вони мають зібрати фактаж, перевірити його, поспілкуватися з людьми, подивитися так само в мережі інтернет. Тому що досить часто ці ж люди, які вчиняли саме колабораційну діяльність і продовжують її вчиняти, вони не приховуються, навпаки, вони бравують тим, що от вони підтримують русський мір і вони роблять усе необхідне для того, щоб цей мір воцарився на українській землі. І тому тут насправді нічого такого складного немає, в тому числі можна зібрати з відкритих джерел цю всю інформацію, ну і відповідно отримати докази там експертиз, які дійсно встановлять, що власне ця людина робила і яким чином. Тобто це робиться майже так само, як при розслідуванні будь-якого іншого злочину кримінального правопорушення. Зібранням доказів, оцінкою і відповідно прийняттям рішення. Чи є в діях людини ознаки колабораційної діяльності, чи немає. Чи, можливо, третій варіант, власне, про це я і писала, і звертала увагу в своїй колонці, яку ви згадали, це те, чи не було в діях цієї особи
таких моментів, як примус, які виключають те, що вона здійснила злочин. Так, це насправді дуже важлива тема, і вже не раз ми в ефірах говорили, зокрема, про ту відповідальність, про ті загалом складнощі, які виникають, наприклад, у вчителів і вчительок, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Хочу вас, пані Валерія, попросити нагадати про те, скільки років дають, так би мовити, за колабораціонізм, або, можливо, це не ув'язнення, яке загалом покарання передбачене за цей злочин. Знаєте, доволі цікаво законодавець підійшов взагалі, тому що коли ми говоримо про певні заклики, про схвалення, повалення територіальної цілісності, про навіть сприяння у організації політичних певних заходів, ми говоримо про те, що тут законодавець передбачив таку відповідальність, як заборона в подальшому здійснювати певну державну діяльність. Тобто на посаду певну державну така особа, яка вчинила ці дії, не пройде. Тобто тут вони вже апріорі застосували такий механізм, як люстрація. В той же час, коли ми говоримо про те, що людина зайняла ту чи іншу посаду, здійснювала господарську діяльність, передавала ті чи інші матеріальні цінності, тут ми говоримо від 10 років. Тобто доволі суворі, але при тому вже законодавець передбачає, що дійсно такий інструмент, як усунення від можливості прийняття участі в державному управлінні в майбутньому, це теж є один з інструментів, який, я надіюся і думаю, будемо ми розвивати в подальшому. Один важливий елемент може посіяти сумніви, так би мовити, в тому, що та чи інша людина була колаборантом чи колаборанткою, це елемент примусу. І я пригадую розмову на подібну тему з освітнім омбудсменом Сергієм Горбачовим про вчителів на тимчасово окупованих територіях. І він так само, як омбудсмен освітян, рекомендував зберігати всі докази, які можуть засвідчити саме примус. А які ще, ну так би мовити, пом'якшувальні обставини ми можемо пригадати, які мусять змусити засумніватися в тому, що та чи інша людина є колаборантом? Дивіться, фактично ми говоримо про те, що особа діяла в умовах, коли вона не могла вчинити інакше, а якби вчинила інакше, за це могла поплатитися своїм життям, здоров'ям або життям чи здоров'ям своїх близьких і рідних. Або якщо вона діяла в прямій залежності, тобто їй буквально сказали, що якщо ти цього не вчиниш, ми до тебе застосуємо ті чи інші фізичні чи, можливо, ну, заходи, які так само поставлять у небезпеку життя чи здоров'я твоїх близьких і рідних. Тому що тут необхідно розуміти, що коли ми говоримо, що людина вчиняє ту чи іншу дію, яка має усі ознаки колабораційної діяльності, але вона не може бути піддана відповідальності саме через те, що вона це робила вимушено, це не означає, що, і це не має звучати таким чином, що ага, окей, доокупують територію, де я проживаю, я просто скажу, що мені погрожували. Ні. Насправді тут так само необхідно розуміти, що факт існування цих погроз, факт існування цього примусу, факт того, що в тебе не було абсолютно ніякого іншого виходу, так само необхідно, щоб він був доведений. Тому абсолютно правильно пан Горбачов про це говорив, про те, що необхідно, власне, зберігати усі необхідні матеріали. Наприклад, я знаю, що, якщо ми говоримо про той самий освітній процес, що як батьків, так і дітей в деяких регіонах, містах, селищах їх фактично змушували приходити на навчання. Ти не міг не прийти, ти не міг написати заяву, не вийти на роботу або не відправити свою дитину в школу. Тому що після цього перед тобою ставала така пропозиція, ну, фактично перевірки, вчинення певних перевірок в рамках розслідування тих чи інших кримінальних справ, ну, умовно кажучи, які можуть бути на окупаційній території, результатом яких абсолютно, ми ж розуміємо, могли стати шкода фізична твоєму життю і здоров'ю або, можливо, там твоїх дітей чи родичів. Які ще професії є в зоні ризику, і це в лапках, я як метафору вживаю слова «зона ризику», які ще професії можуть бути такими, які можуть наразитися на звинувачення в колабораціонізмі, і знову-таки важливо більш індивідуальний підхід, можливо, застосовувати? Серед таких професій я б ще виділила лікарів і технічні. Ну, швидше за все, це професії людей, які працюють в житлово-комунальному господарстві.
тому що відповідно як лікар, ну тобто не так легко, я не зможу прийти і почати робити перев'язку, не маючи певних знань і певних вмінь. Так само я не зможу просто зайти і зрозуміти, який шуруп крутити, щоб в місті була вода. Тому відповідно ті люди, від яких залежить життєдіяльність, в тому числі міста, і можливість надання першої допомоги, це ну, найбільш уразливі якраз категорії, коли ми говоримо про те, що вони без них окупаційна влада не зможе якісно, умовно кажучи, контролювати місто і в певних належних умовах і самим жити. І в тому числі якраз тому, на мою думку, вони найбільш якраз ті люди, які найбільше наражаються на цю небезпеку, щоб бути, ну, я власне, тоді примушеним. Ну, запитаю по-простому. Якщо комунальник продовжує ремонтувати труби в тимчасово окупованому місті, а лікар продовжує робити операції в тимчасово окупованому місті, чи є це колабораціонізмом за українськими законами? Знаєте, однозначної відповіді не може бути, оскільки необхідно перевіряти, на якій, що саме він робив, на якій посаді він перебував. Тому що одна справа, коли ти фактично здійснюєш просту діяльність, інша, коли ти обіймаєш при тому певну керівну посаду, чи передавав ти ті чи інші матеріальні цінності в той момент. Тому сказати, що існує універсальний якийсь рецепт, неможливо. Але будь-яка людина має розуміти, що добровільно йти на співпрацю, і, наприклад, якщо ти тут працюєш комунальником, тобі окупаційна влада пропонує зайняти вищу адміністративну посаду, ну, вибачте, але тут до тебе будуть питання. Якщо ти працюєш лікарем, тобі так само пропонують зайняти певну адміністративну посаду, і ти приймаєш цю пропозицію співпраці, теж будуть питання. Знаєте, ще одна категорія, яка в цьому плані насправді дуже проблемна, тому що і в суспільстві немає однозначного погляду на ці речі, це підприємці, бізнесмени. Тому що, як ви знаєте, відповідно на окупованих територіях проводити підприємницьку діяльність без сплати податків в казну нашого ворога вони не можуть. Одночасно із тим здійснювати діяльність чи певним чином передислокуватися теж багато бізнесів не змогли. Тому тут насправді так само необхідно розуміти, що кожен такий кейс, він має бути підданий ретельній перевірці Служби безпеки, Офісу Генерального прокурора, для того, щоб зробити всі оцінки і зробити висновок, чи була тут колабораційна діяльність, чи ні. Дуже чимало проблемних моментів наявного законодавства щодо колабораціонізму ми сформулювали і почули. Якби ми могли за одну хвилину відповісти, чи варто чекати змін до наявних норм, які стосуються покарання і визначення колабораціонізму? Однозначно так, тому що ця дискусія, вона точиться як в експертних колах, так і в парламенті самому. Це перший момент. І другий момент. Ми прекрасно розуміємо, що ми маємо перед очима історію поствоєнну дуже багатьох країн, в тому числі цілого європейського континенту. З цих історій ми можемо зробити висновки і перейняти для України найкращі практики поствоєнного відновлення, в тому числі відновлення в секторі перехідного правосуддя, тому що, власне, притягнення до відповідальності внутрішнього ворога України, тобто колаборантів, це якраз є частинкою цього перехідного правосуддя. Так, це справді дуже важлива тема, і насправді ми в ефірі Українського радіо щойно розглянули такі головні проблемні вузли теми колабораціонізму і визначення колаборантів. На зв'язку з нашою студією була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України з питань європейської інтеграції.